Отже, в нашій студії ми продовжуємо спілкуватися з гостями. Щиро вітаємо Андрія Красовського, лікаря-анестезіолога. Доброго ранку. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Сьогодні День Збройних Сил України. Ми знаємо, що ви брали участь в АТО, тому також вітаємо вас з цим святом. Дякуємо, що ви у нас є, що ви бороните нас, нашу землю. Дякую. Дуже дякуємо вам. Андрію, розкажіть, будь ласка, про свою службу в ЗСУ. В Збройні Сили я потрапив з четвертої хвилі мобілізації в лютому 2015 року і служив без малого 16 місяців. Та мені пощастило, ми спочатку попали в Житомирській області, в такий табір Макарів, де нас було близько 250 чоловік, одні лікарі, нас готували до служби в Збройних Силах. Після того нас всіх розподілили, і я потрапив у 66-й окремий мобільний госпіталь в групі підсилення, де і прослужив до випуску. Власне, я попередніх наших гостей питав, коли прийшло сповіщення про мобілізацію, чи не було сумнівів? Ні, я чекав раніше трохи, але сповіщення прийшло в лютому. Майже, щоб я самий біг і просився в армію, то не так не було. Але сумнівів не було, я одразу пройшов медичну комісію і одразу отримав повістку. І за кілька днів поїхав на збори. Як починалася ваша служба вже там на місці? Ну, в силу того, що це була тільки четверта хвиля мобілізації, де потрапили майже всі такі, як я, що не уникали і не хотіли служити, то одразу хороші стосунки. В основному, я теж кажу, лікарі були. З лікарями набагато легше, ми знайшли зразу всі спільну мову, нам було досить цікаво, цікавий матеріал викладали. Не настільки новий, як ми думали, але наскільки могли тоді Збройні Сили забезпечити нам, то наскільки вони забезпечили. Ми б зробили це все, напевно, краще тепер, але тоді вже було так. Нічого, все добре, гарні стосунки, гарна служба, непогане командування, розуміючий. Ви сказали, що зараз ви би зробили це краще. А від чого це залежить? Тоді Збройні Сили – це був експериментальний варіант, коли зібрали стільки лікарів, стільки людей в новому місці, в ракетній частині, яка вже була до того зачинена, розкомплектована. То трохи був дефіцит з меблями, то все робилося з нових дошок. А з ліками яка ситуація тоді складалася? В підрозділах з ліками, от як хлопці попередні говорили, я чув, то справді спочатку все цінне і таке якісне і хороше привозили волонтери. Хороше забезпечення, велике. Я був в госпіталі, мені пощастило, то було більше медикаментів, засобів для лікування пацієнтів. Але все було звичайне і не завжди строк позади нам. А з волонтерами набагато легше було працювати, вони це вчасно і якісно привозили. Тому вчора, користуючись нагодою, вчора було свято Дня волонтера, то я хотів би сказати велике дякую всім, хто долучився хоч якось до волонтерського руху в Україні. Завдяки вам українська армія вистояла. Дякую, Андрію. Ви сказали про те, що ви перебували в госпіталі, так? І там, власне, було краще забезпечення. Можливо, спілкувалися з хлопцями, знаєте, як в той період було з забезпеченням на передовій, зокрема, і медичними препаратами в тому числі? Ну, більшість з моїх друзів то розподілилися по різних підрозділах. І ми постійно з ними спілкуємося, і дотепер я підтримую з ними тісний зв'язок. І так само тоді, то і ми з госпіталя допомагали, і волонтери довозили. Було забезпечення, не можна сказати, що зовсім нічого не було. Головне – руки, голова і мобільний телефон в той час, і все можна було дістати. Але все одно постачали непогано і може бути. З кожним днем все краще і краще стає, напевно, в підрозділах. Ну, от, в госпіталі хлопці, з якими спілкуються, кажуть, що краще вони займаються, є заняття. Є медикаменти, краще приходять, сучасніші препарати, сучасніші інвентар. Власне, станом на сьогоднішній день забезпечення стало, можна говорити про те, що стало набагато краще, ніж було там, в 2014-2015. І не тільки завдяки волонтерам, так? І не тільки завдяки волонтерам. Так само держава до цього долучилася, неби як. Скажіть, будь ласка, чи ви не думали про контрактну службу? Чи все-таки просто подумками, підтримкою, силою духу ви там, а все-таки хочеться бути вдома? Ну, військовим, напевно, треба народитися.
так, лікарем і священником. Та. Ну, приблизно, хоча б то хотіти завжди. Щоб я хотів завжди служити в армії, це неправда. Я подумав про це, про контрактну службу, бо пропонувалося, в той час пропонували всім, то не тільки мені. Але ці думки тривали недовго, я хочу додому, хочу до дитини. І не так багато хочу часу проводити в черевиках і в формі. Та я думаю, що ваші рідні також дуже переживали, коли ви були там. Ну. І раді, що ви вже вдома. Цього не уникнути. Так, Андрій, от починаючи з 2014 року, от служба в армії, це попередні наші гості підтверджували, вона стає більш престижною, так? Українські збройні сили стають більш популярними, ніж це було там до початку війни, якби це там ці умови не були печальними насправді. Зараз ми дивимося, що в університетах військову кафедру обирають дедалі більше не тільки хлопці, але й дуже багато дівчат обирають військову кафедру. Ви як все ж таки в першу чергу лікар, які, можливо, можете дати якісь поради, як себе підготувати до служби в Збройних силах? Якою потрібна бути, має бути фізична форма людини? І моральна, можливо, якась підготовка. Готуватися до служби в Збройних силах треба з самого початку. Здоровий сон, повноцінне харчування і регулярні заняття спортом ніхто не відміняв. Це всім потрібно. І такі люди можуть створити. Ну і в першу чергу психологічне якісь. Підготовка. Людина повинна бути готова. Це як бути, напевно, тілоохоронцем. Повинен бути, завжди бути готовим до покласти своє життя або здоров'я заради того, чого ти служиш. Заради України. Бо щоб не було, як в анекдоті, як пожежником добре працювати, але коли пожежа, то хоч би і звільняйся. Так само це. І таке, на жаль, так само є в лавах Збройних сил. Ми це зустрічали, що Кадрові військові. Ні, ну кадрові військові, але завжди що, йолки-палки, війна. Що робити, куди так, тікати? Ну але ж ви цього, заради цього ви прийшли в армію, щоб боронити людей. Тому. Але нічого, ситуація покращується з кожним днем. Ми власне, той період, коли ви перебували в армії, як ви спостерігали оцей настрій більше серед кадрових військових і серед, можливо, добровольців і чи мобілізованих? Які були, які більше панували? Де були більш налаштовані на боротьбу? Чи це були кадрові військові все ж таки, чи добровольці? Ну, я з тих людей, що бачить краще завжди, то мені попадалися так в житті завжди люди, які добре налаштовані і всі готові до боротьби були, як і серед мобілізованих хлопців, дівчат, так і серед кадрових військових. Щоб надати комусь перевагу, бо сказати, що там ті готовіші були, а ті боєгузливіші, це неправда. Всі дуже хороші люди. Ну, це вже було не другий рік та, війни. То вже було якось... ті, хто не хотів, вже давно сховалися. Вам вдалося було і служити разом з дівчатами? Так, в моєму підрозділі ми в госпіталі працювали. У нас були і лікарі, дівчата, мобілізовані, і медсестри, і молодший медичний персонал. Як вони взагалі налаштовувалися на весь той процес? Тому що мені здається, це дуже важко для жіночої психіки. Жінкам, певно, важче, але такі цікаві люди зустрічалися, вони багато знали і так само, як на рівні чоловіків, не хотіли та втекти від армії. Або це. Більшість з них молоді досить, там були всі до 25 років, за 30. Ну і кадрові, зрозуміло, що вже старші. Угу. З досвідом? Так, з досвідом всіми. То нічого. Працювали гарно, молодці всі. Всім великий привіт, якщо хтось побачить. Чи з багатьма зараз з ким служили підтримувати зв'язок? Майже з усіма, з ким я служив, я зараз підтримую зв'язок. Там зараз Viber нам дає змогу створити якусь групу, не групу. А так намагаюся привітати з днем народження і привіт передати. Якщо буваю у місті, то телефоную. Є можливо, зустрічаюся. Є хтось з друзів ваших знайомих, хто зараз перебуває на передовій? Ну, вони ротуються от з 66-го окремого мобільного госпіталю, то є хлопці, які підписали контракт, такі на відміну від мене, і вони зараз служать, то вони бувають періодично в зоні проведення антитерористичної операції чи об'єднаних сил. Ось ви сказали декілька хвилин про те, що вам видно краще завжди, так ви добре краще бачите. Як ви вважаєте, починаючи з 2014 року,
Чи змінилась свідомість українців, оце патріотична свідомість українців? Ну, я маю велику надію, що так. Та я і люди, і держава до того долучається так само. Українізація телебачення, відео, і більше друкованих матеріалів є. Ну і люди самі, в принципі, не такими великими кроками, як би то хотілося, але я думаю, що набагато кращі настрої панують. Але є люди, яких і не переконати, їх треба просто. Що робити з такими людьми, які Віктор? Ну, не слухати їх, напевно. Вони настільки не мають критичної маси, щоб їх думка враховувалася. Можна їх послухати, але не так близько сприймати. Наскільки людина повинна бути морально підготовленою, стійкою, аби служити у Збройних силах? Ну, треба знати про що. Є такі питання, як хочу і треба. Якщо вже треба, то треба. І людина, якщо виросла з такою думкою, що вона не служити, а просто, що треба щось зробити, таке потрібне. Ти можеш це зробити. І такі люди, як правило, і добре служать, і добре працюють. І такі повноцінні люди. А є такі, що от не хочу, преться і не буде. Вашої служби у вас був такий девіз присутній? У мене завжди такий девіз. Та є таке, що хочу, є таке, що треба. Якщо треба, то ми будемо робити як найкраще. Це правильно. А якщо хочу, то можна, в принципі, і, мабуть. Якщо не хочу, то можна так, якщо не хочу, то можна тоді. Треба запам'ятати цей вислів. Тільки не захотіти. Треба, та й можна зробити все, що хоче. Уникнути будь-чого. У мене саме початку розмови виникло питання, тільки зараз я додаю. Чому лікар-анестезіолог? Чому саме ця спеціальність? Дуже цікаво. Дуже цікава професія, мені завжди подобалася. Коли в університеті я не з першого курсу там думав про анестезіологію, але вона була одразу в фаворитах. Тобто ви довго не ближче, думали? Так, ближче до випуску я вирішив, що анестезіологія моє, мені подобається, я буду цим займатися. Наскільки сьогодні анестезіологія затребувана? Ну, як на мене, достатньо. Це приємно чути так. Так, ми щиро дякуємо вам за розмову, бажаємо і далі вам займатися улюбленою справою, високого зросту в кар'єрі, в вашій роботі, в вашому житті, щоб все складалося якнайкраще. І ще раз вітаємо вас зі святом. Гарно вам, дякую. Дякую. Всіх зі святом.